В Олександрівському районі Запоріжжя встановили нову інсталяцію – залізний трон Сходу. І мені стало цікаво, що з приводу нової культурної пам'ятки думають мешканці міста. Мені подобається, що у місті встановлюють нові скульптури, але ця виглядає не дуже привабливо. І ржава, та не зовсім безпечна. А я часто біля неї дітлахів бачу. Вважаю, що він уместен. Вважаю, що він тут доречний, і було б чудово, якби в нас таких пам'яток було більше. Вони нагадують нам сьогоденні реалії. Добре, що пам'ятають українці, не забувають. Добре, дуже добре ставлюся. Я позитивно ставлюся, і треба якомога більше таких пам'яток встановлювати, щоб люди пам'ятали, наскільки це страшно – війна. Залізний трон Сходу встановили у сквері прикордонників. Місце було обрано не випадково, адже саме тут планують зробити меморіальний комплекс захисникам України. Металева конструкція важить понад 700 кілограмів, а створена вона за мотивами серіалу «Гра престолів». Для встановлення трону в сквері виклали майданчик, а саму конструкцію забетонували, щоб вона міцно стояла. Залізний трон Сходу створили взимку 2016 року на позиціях Збройних сил України в Авдіївці. Для виготовлення використали уламки бойової техніки та боєкомплекту, а також залишки снарядів від ворожих обстрілів. Пізніше залізний трон виставили на благодійний аукціон, придбав його ветеран АТО. Для засновників інсталяції було важливо, щоб трон залишився саме в Запоріжжі, хоча на нього були запити навіть з-за кордону. Гроші, вилучені з продажу, пішли на купівлю тепловізорів для українських військових. Останні 5 років залізний трон Сходу зберігався у Запорізькому краєзнавчому музеї, але тепер він стане постійною пам'яткою міста. Також біля інсталяції встановлено інформаційну табличку, з якої можна дізнатись, де і коли її було створено.